автомобіль зараз він переданий для 14-ї бригади, для розвідувальної роти. Власне, освятили його, щоб він був неушкоджений, щоб хлопці були живі і здорові. Наступні автомобілі так само будемо висвітлювати ці передачі і звітуватися перед громадою. Це є Land Rover, повнопривідний, 4х4, щоб він міг пройти і по бездоріжжю, і по снігам, і щоб вояки наші почували себе впевнено. Мені 5, мені більше.